14 за Києвом, і команда СТН готова розповісти про все найактуальніше станом на цю годину. У студії Юлія Боднар. Доброго дня. Сьогодні українці відзначають День гідності та свободи. Три роки тому столичні студенти вийшли на Майдан, протестуючи проти зриву урядом Миколи Азарова підписання угоди про євроінтеграцію, що згодом вилилось в масові протести. Після завершення вільнюського саміту 30 листопада близько 4-ї години ранку Беркут почав силоміць розганяти ту невелику кількість протестувальників, які залишились на ніч під стелою незалежності. На знак протесту сотні тисяч обурених громадян вийшли на вулиці міст України. Акція громадянського спротиву, що тривала з кінця листопада до кінця лютого 2014 року, назвали Євромайданом, а пізніше – Революцією Гідності. І зранку рідні, близькі, друзі та просто небайдужі кияни прийшли вшанувати пам'ять загиблих героїв Революції Гідності біля Хреста на Алеї Героїв Небесної Сотні. Десятки людей запалили лампадки та поклали квіти. Також священники помолилися за полеглих. Згодом рідні поділилися своїми спогадами про події на Майдані та як змінилося їхнє життя за три роки. Моє життя змінилося кардинально. У мене було життя до 20 лютого 2014 року. І тепер є життя після 20-го. Я тепер несу свій хрест. Що змінилося в країні? Країна міняється, але не так швидко, як нам би хотілося, і не так швидко, як хотілося це героям Майдану. Надто повільно, але я думаю, що народилась вже нова генерація, яка буде виховуватися на подвигу героїв Небесної Сотні. Розслідування йде дуже, дуже повільно, дуже погано, дуже розслідування по вбивству мого сина, дуже-дуже погано, харківський Беркутовець. Одного відпустили під домашній арешт, другий сидить, третього апеляційний суд взагалі відпустив під домашній арешт, щоб він пішов в Україну чи в Росію. Допоки оці очі горять, допоки ті діти не відступають, все в нас гаразд. Нехай воно повільно, але зміни йдуть. Так, звісно, ми очікували, що Революція Гідності відбулася і все. Вона триває, вона не відбулася. Революція Гідності підвела риску під радянсько-російським минулим та під пострадянським періодом, а також визначила кордон між українським світом та руським міром. Про це повідомив президент України Петро Порошенко на заходах до третьої річниці початку Революції Гідності у мистецькому арсеналі. Бути відповідальними і не спробувати шукати простих відповідей на складні питання, усвідомлювати, що майбутнє України винятково в наших руках, і ніхто, крім нас, не зробить нашу країну успішною, нашу країну сильною. І це є наш обов'язок перед тими, хто тоді, майже три роки тому, загинув на вулиці Інститутській, поліг від ворожої пулі на Донеччині чи Луганщині, хто помер. Помер від ран у військових шпиталях. Україна буде сильною європейською державою, але ми повинні пройти складний шлях необхідних змін і реформ, щоб побудувати сильну, успішну країну. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко, вітаючи українців з Днем Гідності та Свободи. Міський голова відзначив, що, на жаль, реформи відбуваються в країні болісно і не так швидко, як хотілося б. Але Україна повинна втілити всі необхідні зміни, іншого шляху немає, підкреслив Віталій Кличко. Сьогодні в усіх регіонах України пройде близько 380 масових заходів до Дня Революції Гідності та Свободи. Аби уникнути будь-яких провокацій і загроз життю та здоров'ю всіх учасників акції, підрозділи Національної поліції та Національної гвардії працюють у посиленому режимі. Для забезпечення публічного порядку по всій Україні залучено майже 15 тисяч поліцейських та 3 тисячі нацгвардійців. Столицю у посиленому режимі пильнують близько 6 тисяч правоохоронців. У Києві в місцях проведення заходів встановлено рамки з металошукачами, наряди поліцейських з металодетекторами, також працюють кінологи. Поліція просить всіх учасників масових заходів з розумінням поставитися до роботи правоохоронців та не створювати конфліктних ситуацій.
І поліція на Хрещатику 7 біля адмінбудівлі затримала чоловіка, у якого виявили підозрілий чорний предмет. Однак перевірка встановила, що він не становить загрози, повідомили в прес-службі столичної поліції. Зазначу, деякі інтернет-видання вже встигли поширити неправдиву інформацію про те, що нібито у центрі Києва стався вибух. І сьогодні через проведення масових заходів обмежено рух транспорту у центрі Києва. Які саме вулиці перекрито і чи не спричинилося заторів у середмісті, розкаже Юлія Почивалова. Вона на прямому скайп-зв'язку зі студією. Отже, Юлю, вітаю тебе. Тобі слово. Вітаю, Юля. Насправді, таких суттєвих заторів у середмісті столиці ми не спостерігаємо, поза як про перекриття руху повідомляли водіїв завчасно. Ця інформація була поширена у багатьох ЗМІ, тобто люди мали можливість заздалегідь обрати інші маршрути руху. Вже з самого ранку сьогодні перекритий Хрещатик від вулиці Богдана Хмельницького до Європейської площі. Як ви можете бачити, ми просто зараз знаходимося на проїжджій частині головної вулиці столиці. Біля нас чергують 6 екіпажів поліції, а також нацгвардійці. Крім того, перекрито від вулиці Хрещатика до вулиці Михайлівської, до перетину з вулицею Костюльною, не їде архітектора Городецького, Ольгінська та Інститутська. Окрім того, до закінчення заходів буде здійснено тимчасове обмеження або заборона руху транспортних засобів на вулиці Лавській, Цитадельній, провулку Лавському, Банковій, Круглоуніверситетській, Лютеранській, Заньковецької, а також на вулиці Грушевського від вулиці Садової до Кріпосного провулку. На цей період також змінено маршрути громадського транспорту, які проходять по перекритим вулицям. І, нагадаю, вони теж діятимуть до завершення всіх заходів. І водіїв та пасажирів громадського транспорту просять із розумінням поставитися до подібної ситуації за можливості обирати інші маршрути. В мене все, студія. Дякую, Юлю, тобі за таку детальну та оперативну інформацію. Я ж нагадаю, що про перекриття вулиць у середмісті столиці нам розповіла наша журналістка Юлія Почивалова. В окупованому Криму суд заарештував ще 2 так званих українських диверсантів. Зокрема, один із них, як стверджують окупанти, полковник головного розвідуправління України Олексій Стогній. Другий – український офіцер Гліб Шаблій. Обидва були затримані і заарештовані минулого тижня. Проте відомо про це стало тільки сьогодні. Судове засідання відбулося в закритому режимі. Затриманим обрано 2 місяці арешту як запобіжний захід. Речник Міноборони з питань АТО Андрій Лисенко назвав чергове затримання кримських диверсантів продовженням брехливного серіалу авторства ФСБ. Збройні провокації на сході країни тривають. За даними штабу АТО, російські найманці 15 разів порушували режим тиші. Уже традиційно найбільше обстрілів зафіксовано на Маріупольському напрямку. Там бойовики застосовували озброєння танків, БМП, міномети калібру 82 мм. Із цих видів зброї обстріляли Красногорівку. Із гранатометів і стрілецької зброї гатили по Новотроїцькому та Водяному. Застосували заборонене озброєння терористи і навколо Луганська та Донецька. Зранку понеділка у центрі столиці знову проходила акція протесту. Вже традиційно люди шикувались на Хрещатику та Майдані Незалежності, а згодом рушили під будівлю Нацбанку. Серед вимог мітингувальників – відставка голови НБУ Валерії Гонтаревої, стабілізація курсу гривні і повернення людям вкладів збанкрутілих фінустанов. Серед натовпу протестувальників переважно молодь та люди літнього віку. І за попередніми оцінками, учасників акції вдвічі більше, ніж на подібних заходах минулого тижня. Вимоги, щоб вернули наші вклади, вернули наші гроші, отак, які вони вже давно за границею. Це кожному, навіть дураку, понятно. Щоб все було повернено українцям, щоб був мир, це саме головне, а саме головне, щоб не було війни. Для мешканців близько 250 будинків лічильники тепла, яких були вкрадені, у «Київенерго» обіцяють скоригувати жовтневі платіжки. За ініціативи міської влади, нові суми таким киянам виведуть за середніми показниками минулого опалювального сезону. На це енергетикам знадобиться певний час, аби підняти відомості попередніх періодів. Також перерахунку варто чекати тим будинкам, де «Київенерго» технічно не вдалось зняти фактичні показання лічильників. Таких у місті майже 650. Що ж до розкрадених, нововстановлених вузлів обліку, там платіжки скоригувати навряд чи вдасться. В тех домах, где счетчики только были установлены и украдены, то есть не было начислений по счетчикам, к сожалению, мы ничего сделать точно не сможем. Там придется считать дальше по этой же методике, по формуле и по постановлению 1037.
Це все з новин станом на цю годину. Слідкуйте за випусками СТН і більше дізнаєтеся рівно о 15-й від моєї колеги Наталки Сопіт. Ми з вами побачимося завтра рівно о 7-й. На все добре.